Я отримала інформацію про виїзд, що вам краще там залишити країну. По-перше, це місце сили. А по-друге, наступають такі часи, коли ти потрібен. І ти потрібен людям, незважаючи на те, що зараз дуже довга дорога, я намагаюсь приїхати саме у Дніпро. Коли приїжджаю до друзів усім світом, десь у Перу або в Майамі, в Сербію, перше, що просять приготувати – борщ і вареники. Моє вітання! Дніпро завжди рад приймати унікальних гостей. Сьогодні до нас завітала Сандра Джорджевич, призерка обласних всеукраїнських міжнародних змагань із фехтування, тренерка. Зустрічайте! Сандра, я тебе вітаю. Вітаю вас. Ти знаєш, за цю зиму у цій студії дуже багато дівчат з незвичними іменами. Нещодавно була Радена, і вона говорила, що ім'я означає радість. У тебе ім'я Сандра. Якого воно походження? Воно грецького походження, повна версія звучить як Олександра і означає захисниця людей. Я знаю, що ти живеш за кордоном. Де саме? Зараз проживаю у Сербії, це місце, де я народилась. А що пов'язує з Дніпром? Із Дніпром пов'язує те, що моя мама, власне, із Дніпра, тому я наполовину українка. Які для тебе такі найкультовіші місця саме у Дніпрі? Усі місця, особливо вокзал. Завжди, коли приїжджаю, мені хочеться аж землю цілувати. Центр міста дуже гарний, дуже проєвропейський. І основна історична частина також дуже гарна. Обожнюю нашу архітектуру, тому дуже пишаюсь рідним містом. Скільки років ти не була у Дніпрі, чи навпаки, як часто приїжджаєш сюди? Насправді, усе своє життя я мандрувала, була у Дніпрі приблизно 2 тижні на півроку, але із початком війни, насправді, захотілося приїжджати сюди якомога частіше і будь-який свій вільний час, незважаючи на те, що зараз дуже довга дорога, я намагаюсь приїхати саме у Дніпро. А якщо говорити про усю Україну, які місця сили для тебе в Україні? Для мене місцями сили є місця Дніпро, Одеса. Це якщо говорити про мою особистість, а у спортивному плані це Харків та Запоріжжя, тому що в Запоріжжі я виграла першу всеукраїнську медаль, а у Харкові, на жаль, був один з найбільших фехтувальних клубів в Україні. Я чула, що твоя мама, коли була вагітною, то працювала з мамою Мілою Львович. Чи підтримують вони зараз такі якісь стосунки? Так. Вони спілкуються онлайн зараз, тому що мама Міли Йович із нею у США, моя мама зараз у Нідерландах, але дуже пишаються своїми доньками. Ми мало що знаємо про Сербію. Така для нас дуже споріднена країна, трошки від нас західніше. Яка вона? Розкажи про неї своїми очима, тому що ти там проживала і народилася. Дякую. Сербія насправді це балканська серцевина. Дуже гарна країна і дійсно має дуже багато спільного із Україною через те, що навіть там були і схожі події воєнного плану, але й дуже схожі культури. Кухня, мова. І це стало великим відкриттям. Я завжди про це говорю своїм сербським і українським друзям, тому що як Україна, так і Сербія вважали, що в них багато спільного із Польщею, Угорщиною, але те, що вони пов'язані між собою, напевне, це нова інформація для них, про яку вони дізнаються, і я завжди це несу до них. Дуже гарна країна із схожою природою, також більш до заходу в них є гори, більш на сході вже Чорнозем, наприклад, вугілля добувають, золото, тому із самої серцевини землі ми дуже схожі. Ти наполовину українка. Які страви ти любиш готувати? Українські, сербські чи там споріднені страви слов'янських народів?
Дякую. Взагалі відкрила для себе це хобі останні 2 роки. І коли приїжджаю до друзів усім світом, десь у Перу або в Майамі, в Сербію, перше, що просять приготувати – борщ і вареники. Тому довелось навчитись готувати борщ і вареники, і з успіхом їх готую. Люблять усілякі консервації, це, напевне, більш західноукраїнське походження мають. Галушки дуже люблять. Тому завжди пригощаю своїх друзів українською кухнею, балую. Чудово. Ти подорожуєш усім світом, живеш в різних країнах, чудово володієш різними мовами. Скільки мов ти знаєш? Давайте рахувати разом. Українська, сербська, італійська, іврит вільно володію, і розмовною мовою французька і німецька. Тобто такий і поліглот майже. Так, дякую. Це чудово, і зараз це дозволяє дуже вільно спілкуватися усім світом. Але все ж таки, твоя основна робота в одній із країн. Розкажи про неї, ким ти працюєш. Дякую. Зараз я працюю секретарем Федерації фехтування у США, саме в місті Бостон, на базі клубу фехтувального, оскільки їхня освітня система вимагає того, щоб усі клуби, як освітні програми, були приєднані до університетів, тому ми працюємо на базі Гарварду. Також я поєдную свою адміністративну діяльність із тренерською діяльністю, тобто це мене надихає. Наша задача полягає у тому, щоб спостерігати за розвитком фехтування у всьому світі. Якщо ми повернемося до того, як ти здобувала свою освіту, по-перше, звідки такий поклик, такий сміливий вид мистецтва, спорту, фехтування? Чому саме воно? Насправді, як багато людей, надихались фільмами про мушкетерів, а також, оскільки я походжу з сім'ї з класичними принципами виховання, то для них такі види спорту, як кінний спорт, гольф і фехтування, завжди були пріоритетними. Фехтування було на гарному рівні у нашому місті. Вирішила себе спробувати і сподобалось. Де ти отримала освіту? Я отримала освіту у Дніпрі, у рідному, чим дуже пишаюся, і спортивну освіту, і загальну освіту. Яку саме? Загальна освіта в мене Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту за спеціальністю фізична реабілітація, медична освіта, а також спортивну на базі дитячо-юнацької школи вищої спортивної майстерності. Тому маю українську освіту, чим дуже пишаюсь. Чи відчуваєш ти різниці такого плану освіти, яку можна здобути в Україні, в Європі чи у Сполучених Штатах Америки? Де вона найсильніша, чи у чому вона може різнитися? Насправді, я дуже пишаюся саме медичною українською освітою, оскільки вона є однією з найкращих у світі. До нас приїжджають дуже багато студентів, навіть у воєнний час, із усього світу, із провідних країн, для здобуття медичної освіти. Вона дуже поглиблена і дуже якісна. Тобто вона дає змогу працювати і за кордоном, дає дуже хорошу базу на все життя, на всю кар'єру. І я дійсно завжди отримувала дуже багато позитивних відгуків про мої знання, навіть незважаючи на те, що я ніколи не поглиблювалась із спортивною діяльністю саме в медичну сферу. Але коли я вже почала працювати із провідними спортсменами, і в нас були лікарі, як у спортивної команди, вони завжди відзначали мою базу знань в медичній сфері. Що ж тобі подобається найбільше з тих напрямків, якими ти займаєшся? Тренерство чи щось інше? Дуже подобається останнім часом тренерство, тому що я почала бачити у цьому сенс і відчувати відповідальність за те, щоб передавати культуру спортивну, культуру поведінки молодим поколінням, вже юним спортсменам. Також обожнюю свою адміністративну роботу секретаря, тому що це дає можливість нових знайомств, це дає можливість навчатись мені та приймати вже культуру у більш старшого покоління, тобто бути таким провідником культури спорту, а саме фехтування у світі, навчатись когось і передавати це юним спортсменам. Хто для тебе гуру у фехтуванні? На кого тобі хочеться рівнятися?
Ух ти, цікаве запитання. Напевне, у кожного є щось, чого варто повчитись, і ніхто просто так не досягає результатів, але найбільше я пишаюся і хочу навчатись у своїх українських тренерів і американських тренерів. Вони набагато старші, вони вже зрілі, у них великий досвід вже тренерської кар'єри, це не один олімпійський чемпіон. І це не тільки завдяки тому, що вони мають гарні професійні навички, а ще й завдяки рівню їх організації, дисципліни внутрішньої, зовнішньої. Тому цим деталям можна навчати все життя. І, звичайно, спортсмени українські, які зараз активно висловлюють свою думку, підтримують країну, де б вони не знаходились, і попри все залишаються під українським флагом. Ти плавно підійшла до такого питання, як нейтральний статус спортсмена. Що це означає для спортсмена? Це фіаско чи це якась така політична врівноваженість? Яке твоє ставлення до цього? Я маю цікаву думку з цього приводу. Я вважаю, що попри все, це гарна можливість для спортсменів все ж таки приймати участь, але одночасно це дещо як приниження, тому що країна дає великий грегор, велику підтримку, і будь-який нейтралітет – це ніби плямування твого егрегору, твого походження. Але все ж таки є такі певні різкі вчинки. Ось, наприклад, Ольга Харлан відмовилася пожинати руку. Твоє ставлення до цієї ситуації? Я вважаю, що Оля Харлан зробила правильно, вона може собі це дозволити, тому що вона дуже високо стоїть у рейтингу, і таким чином вона підтримала свою країну. Якщо для неї це важливо, і вона готова за це заплатити, то це добре. Якщо вона відчуває внутрішній поклик, головне, щоб це було щиро. Я бачила твої соціальні мережі та твої фотокартки. І я зрозуміла, напевно, перший раз у житті, що ж таке костюм для фехтування. Розкажи, з чого він складається, наскільки він безпечний та наскільки у ньому може бути достатньо жарко. Цікаве запитання із цікавими деталями. Так, це дуже масштабна габаритна амуніція, вона складається із захисту у дівчат, наприклад, це протектор для бюсту. Далі в нас іде куртка фехтувальна, вона 800 ньютон, тобто за правилами вона пуленепробивна. Далі у нас іде маска, рукавичка, шпага, це особисто мій вид зброї. Також є гетри, спеціальне взуття і також 800 ньютон штани для захисту нижньої частини. Тобто спекотно у цьому обмундіруванні. Насправді так, тому що воно не пропускає повітря і особливо влітку, коли в нас тренування, то іноді буває дуже складно у цьому знаходитись. Чи різняться ці костюми за сезонами? Насправді так, є більш полегшені версії, вони, наприклад, 350 ньютон, в них менша щільність, проте у цьому ми можемо лише тренуватись на півпрофесійному рівні або, наприклад, отримувати уроки у тренера, тому що вони вже не такі щільні, вони мають меншу протекцію і змагатись у них буде небезпечно. До того ж, на міжнародних змаганнях є певні стандарти щільності костюму для захисту, і їх перевіряють, тому слід дотримуватись правил, навіть якщо це у Тунісі змагання або в інших жарких країнах. Чи різняться вони, наприклад, там за якимись там напрямками, то святковий, то там більш яскравий, то в патріотичних кольорах, чи вони повинні бути такими сталими, класичними? Цікаве запитання. Насправді вони між собою різняться лише за видами зброї і відповідають стандартам секторів ураження. Тобто є три види зброї – шпага, рапіра і сабля. Що таке рапіра? Рапіра відрізняється від саблі та шпаги різьбою клинка, тобто виглядом довгої частини зброї. І від цього залежить сектор ураження. Наприклад, у шаблі він тільки куртка. Вони мають срібну куртку. І це їх єдиний сектор ураження. У нас, тому що мій від зброї шпага, сектор ураження усюди. Навіть у спину, у ремізах, повторних уколах.
Це мені дуже подобається, дозволяє пограти зі зброєю. Тобто тільки за цим вони відрізняються. На міжнародних змаганнях дуже сурові правила, дозволяють лише прізвище, назву країни на спині розташовувати вишивкою і відповідної частини не ведучі, тому що односторонній вид спорту, тобто інша сторона – це флаги країни. Добре, ти говорила про декілька таких елітарних видів спорту – фехтування, конний, гольф. Якщо говорити про фехтування, це дорогий вид спорту? Насправді, я вважаю, що будь-який вид спорту потребує інвестувань, але особисто фехтування так затратне, тому що габаритна амуніція, зброя, іноді вона ламається, потрібно її змінювати, також поїздки. Але завжди, якщо навіть говорити про Дніпро, тут дуже гарно підтримували спорти і спонсори, і керівництво міста, тому їм завдячую своїм стартом кар'єри. Щодо вибору партнера, є якийсь вибір за гендерним признаком? То повинна бути дівчина, чи то хлопець, чи є якісь вікові обмеження? Насправді, дійсно, у фехтуванні розмежовується за гендерним принципом. Окремо фехтують дівчата, окремо чоловіки. Їх на міжнародному рівні називають сеньорами, тобто дорослі, але це вже відбувається диференціація після 14 років. До 14 років ми маємо право фехтувати разом. І так само за віком у нас є кадети до 18 років, юніори до 23, і далі вже сеньори, дорослі. До якого віку можна займатися професійно, а після якого вже слід переходити до тренерства чи, наприклад, до таких посад, яку ви, власне, займаєте зараз? Насправді, що цікаво у фехтуванні, те, що це спорт без обмежень, і можна фехтувати, доки ти відчуваєш сили, бажання. Тобто наш дніпровський спортсмен Богдан Нікішин завершив свою кар'єру у 40 років, і це досить зрілий вік. Багато провідних світових спортсменів завершують у 42-47, а далі вже наступає категорія ветерани, і можна продовжувати, якщо подобається. А до тренерства можна переходити за наявності освіти у будь-якому віці, якщо ти бажаєш, будь ласка. І навіть дехто поєднує, продовжує спортивну діяльність, як спортсмен діючий, і також виступає як тренер. Слухай, дуже цікаво, змістовно. Я вперше в житті спілкуюся зі спортсменкою, яка займається таким дуже, ну, напевно, трохи нежіночим видом спорту. Все ж таки, це певний дух. Як ми говорили з тобою нещодавно, кров не водиться. Ти, напевне, така справжня українка, така принцеса Ксенія певною мірою. Я знаю, що у ту коротку достатню відпустку, яку ти знаходишся в Україні, ти ще поїдеш до Херсону та Краматорську. Це, ну, в Україні це гарячі точки. Звідки таке бажання, наснага? Що ти хочеш побачити? Насправді хочеться, по-перше, підтримати своїх друзів та приятелів, які там зараз знаходяться. У мене немає великого страху. Хочеться відчути себе, перевірити себе, підтримати своїх друзів та підтвердити свою стійкість не тільки на доріжці, але й у житті у такій ситуації. У тебе дуже багато переміщень, дуже таке нестандартне оточення, дуже різне в різних країнах. Але все ж таки у кожної з нас є час для себе. Як ти перезавантажуєшся у своєму такому інтимному просторі? Які у тебе хобі? Найперше, що хочу відзначити, це перебування на рідній землі. В мене це дві країни – Україна та Сербія. Дуже обожнюю кухню, тому що зазвичай знаходжусь у режимі обмеження. Тому їм усе, коли відпочиваю. Дуже українську кухню полюбляю. Також полюбляю банні процедури. Проводжу час із родиною, завжди мені не вистачає цього часу. І як усі дівчата, полюбляю шопінг, каву з подругами, в кіно ходити, прогулянки свіжим повітрям. Природа дуже перезаряджає. Які у тебе плани на майбутнє? Цікаве запитання, дякую. Насправді дуже хочеться себе реалізувати у професійному плані, тому що завдяки моєму оточенню і моїм вчителям я відчуваю базу, яку вони мені дали, і далі від мене залежить, як я можу це розвивати. Зараз багато приділяю уваги вивченню у сфері
благодійності, тому що хочеться передавати високий рівень культури майбутнім поколінням, це підтримувати. Я бачу людей, які до цього прагнуть, і відчуваю у собі поклик, сили, терпіння, віру для реалізації планів. І зараз, мабуть, як і багато сфер, спортивна сфера перебуває на порозі змін, тому хочеться, щоб ці зміни були позитивними. Я, до речі, чула від тебе, що зараз дуже популярна тема грантів. Ти говорила про Юлію Пилипець, дружину Дмитра Дубілета, так? Розкажи, до речі, про цей напрямок. Дійсно, зараз світові бренди, вони набувають сили, як фешн-індустрія активно інвестує у спорт. І я вважаю, що це гарна можливість для спортсменів себе реалізувати, тому що коли я розпочинала, також заручилась свого часу підтримкою багатьох інвесторів, і дійсно це мені допомогло себе реалізувати, оскільки спорт потребує багато зусиль, підтримки для поїздок, для придбання амуніції. І я хочу побажати всім молодим спортсменам, щоб вони не соромились, дослухались до своїх бажань і звертались до різних організацій, які зараз дуже активно підтримують, особливо спортивну сферу. Це дуже популярно. І однією з своїх провідних задач я вважаю бути провідником в плані того, щоб поєднувати ці організації, які готові інвестувати у спорт, і, власне, спортсменів. Як буде «Все буде Україна» та перемога на сербській мові? «Все буде Україна» і «Все буде перемога». Дуже схожі мови, насправді. Вони так, це слов'янська група. Да. Завершуючи нашу чудову розмову, які твої побажання українцям, дніпрянам та гостям нашого міста? Ну, побажання одне – перемоги і вийти із перемоги гідними людьми, ще більш сильнішими і ще гіднішими своєї землі. Дякую тобі. Дякую вам.